Всім доброго ранку. Сьогодні вночі ворог обстріляв територію Криворізького району, а саме населений пункт Вільне. В результаті цього обстрілу понівечені десятки будинків, перебита лінія електропостачання, газопостачання, перебитий водогін. Зараз працюють усі комунальні служби задля того, щоб швидко відновити ці всі понівечені об'єкти. Саме головне, що в результаті цього обстрілу ніхто не постраждав. Всі живі, здорові. І це саме головне. Тож, шановні, тримаємося, не панікуємо, працюємо, допомагаємо один одному. І ще одне, шановні, не фотографуємо критичну інфраструктуру, не даємо інформацію нашому ворогу. Зберігаємо інформаційну тишу. І все буде Україна. І перемога буде за нами в 300%. Головне – вірити. Всім гарного дня!